США готують ще один пакет санкцій проти Росії, які вже неофіційно назвали драконівськими. У Держдепі пояснили це відповіді на отруєння Скрипалів. Мовляв, Кремль не дав жодної гарантії, що більше не застосує хімічну зброю. Серед нових обмежень – заборона взаємної торгівлі та надання кредитів уряду РФ, заморожування дипломатичних відносин між країнами та заборона на авіаприльоти для компанії Федерації. А росіянам, які брали участь у поширенні хімзброї, загрожують персональні санкції.